саме тут, на Волині, в Луцьку, запроваджуються найкращі технології, конкурентні, які в авіагалузі сьогодні використовуються не тільки в Україні, а й поза межами. Чим людина більше заробляє, тим в неї достаток росте більше, матеріальний. Це правда. Люди працюють для того, щоб заробляти краще. Але я хочу, щоб заробляли тут. Це важливо.